Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. На низькому старті в Україні відкривається ринок землі. Її можна буде продавати та купувати вже від завтра. Мова йде про сільськогосподарські приватні паї. Нині в Україні таких 33 мільйона гектарів. Комунальні та державні землі дозволяється лише здавати в оренду. Їх в Україні понад 5 мільйонів гектарів. Купувати наділи можуть поки що лише громадяни України і не більше 100 гектарів в одні руки. Та українці, кажуть фахівці, поки не поспішають продавати свої ділянки, чекають зростання ціни. Прогнозується, що до 2024 року за гектар правитимуть 2 тисячі доларів, а після відкриття ринку для юросіб – 5-10 тисяч доларів. Переважна більшість тих, хто хотів би придбати, вони бачать там ціну приблизно десь 500 доларів за гектар. Але за таку ціну бажаючих продати приблизно 0,3% землевласників. І, відповідно, переважна більшість, десь там відсотків 60, бачать справедливу ціну вище, ніж 6 тисяч доларів за гектар. Але за таку ціну майже ніхто не хоче купувати. Чисті та сухі підвали. У Кам'янському взялися за капітальний ремонт систем каналізації у житлових будинках. Комунальники з'ясували, в яких багатоповерхівках найбільш аварійні комунікації, і розпочали з них. Старі труби демонтують і замінюють на нові та сучасні. Зараз ремонтники працюють на вулиці Івана Франка. Труби проривало, підвал підтоплювало. І через це на перших поверхах будинку постійно стояв сморід, а зі стін не сходила пліснява, розповідає мешканка 16-го будинку по вулиці Івана Франка у Кам'янському. І поки в місті не з'явилося нове комунальне підприємство, що обслуговує житло, місцевим було не переливки. Це довго, поки визовеш, господи, куди ми тільки не звернулися, куди ми не це дуже довге діло було. А зараз молодці, я ж нічого не можу сказати. За три роки мешканці 73 рази зверталися до комунальників за допомогою. Врешті 16-й будинок на Івана Франка вирішили відремонтувати капітально. При ремонті обнаружилось, звісно, що все це время, всі ці роки ремонт проводився аби як, збирались системи на кирпичах, никак это не раскреплялось, просто вставляли трубы одна в одну и прочищались. И при следующем засоре они тут же разваливались, приходили в неугодность. Поэтому такая периодичность. Сейчас ремонт идет капитальный, заменяется полностью вся эта трасса канализации, раскрепляется по-современному, шпильками, так сказать, по евростандартам. Трубу ставим трехслойную, динамичную, производство Чехии. Производитель гарантирует 50 лет службы этой трубы. Эта труба уже собирается на резиновых уплотнителях, не будет протекания, и труба будет собрана герметично и надежно закреплена. Капремонт системи каналізації завершують. Нові труби фахівці монтують під стелею. Все за сучасними нормами. І так реконструюють підвали у більшості проблемних будинків Кам'янського. Це вже 9-й дом по счету, який ми виконуємо роботи. До кінця року всі ті 50 домів, які заплановані на цей рік, і які в даний момент найбільше потребуються виконання цих робіт, будуть виконані. Загалом майже 80 будинків Кам'янського потребують капітального ремонту каналізаційних труб. 70% проблемних підвалів відремонтують. Тут вже цьогоріч. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Одужало в семеро більше, аніж захворіло. На Дніпропетровщині за минулу добу подолали коронавірусну хворобу 77 мешканців області, в той час як захворіли – 11. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед тих, хто отримав негативний тест на корону, переважають мешканці Нікополя, Кам'янського, Дніпра та Покрова. А в Україні за добу загалом понад 600 нових інфікованих. В антилідерах – Донецька, Харківська, Луганська, Львівська області та столиця. Кіпр спрощує в'їзд. З 1 липня вакциновані українці зможуть в'їхати на острів без обов'язкового ПЛР-тесту на коронавірус і без дотримання самоізоляції чи карантину. Однак, за інформацією посольства Кіпру в Україні, для цього є низка умов. Зокрема, в туриста має бути сертифікат про щеплення, виданий в Україні, а імунізацію мали провести однією з вакцин, затверджених Європейським агентством з лікарських засобів. У переліку Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, Moderna, Janssen, Sputnik V
або Sinopharm. Такі ж вимоги діють і для іноземців, які прибувають на Кіпр з України. В той час мандрівки до Європи для більшості українців найближчим часом будуть недоступними. Євросоюз не визнав індійську вакцину Covishield та китайську CoronaVac. Попри те, що українські сертифікати про вакцинацію будуть вже цього тижня, вони не дадуть громадянам можливість вільно подорожувати єврозоною. Однак гендиректор Інституту сироватки Індії намагається домогтися визнання свого препарату Covishield вакциною високого рівня. Бета-тестування ковід-сертифікатів. Воно стартує 1 липня, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Зареєструватися може будь-хто, хто отримав вже 2 дози вакцини. На своїй сторінці у соцмережах голова Мінцифри Михайло Федоров зазначив, початок бета-тестування – це важлива частина запуску ковідних сертифікатів. Вона допоможе промоніторити роботу послуги. Внутрішні українські ковід-сертифікати мають з'явитися в дії вже завтра. Що таке ковідний сертифікат? Це документ у дії, який підтверджуватиме ваш статус про вакцинацію в Україні, на території ЄС та інших країнах. Працюватиме, як і будь-який інший документ у дії. Його дійсність можна буде перевірити через QR-код. Замість нагляду за дотриманням законів, сам їх порушував. У Дніпрі СБУ затримала посадовця пенітенціарної установи. Він систематично вимагав хабарі в родичів ув'язнених за додаткові зручності для засуджених і продавав в'язням наркотики та психотропні речовини. Наразі тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють інших осіб, зокрема з числа діючих співробітників пенітенціарної установи, які, ймовірно, причетні до злочинних дій. Під час проведення 12 санкціонованих обшуків за місцями проживання у робочому кабінеті та автомобілях фігуранта справи правоохоронці вилучили 5 тисяч доларів США та 100 тисяч гривень, банківські картки та мобільні телефони, згортки наркотичних речовин, підготовлених до збуту. Наразі посадовця установи затримано в порядку статті 208 КПК України. В рамках кримінального провадження йому повідомлено про підозру. Мультик, який приборкує чудовиськ. У Дніпрі створили анімаційний фільм, який допоможе дітям долати страхи. Також він має переключити увагу малечі від агресивного контенту в інтернеті. Як зародилася ідея та хто працював над створенням мультфільму, розкаже наша Дар'я Пшенична. Ось так починається мультфільм, основний меседж якого – убезпечити дітлахів від страхів. Саме з ними стикнувся 6-річний син Олександри. Після перегляду жахів в інтернеті до хлопчика почали навідуватися нічні кошмари. Інтернет їм підбрасує інформацію, саму просматриваємо, а вона устрашаючого характеру, дійсно. Лично я смотрела з дітьми, і мене напугав навіть мультики елементарні, ті з елементами страху. Аби виправити ситуацію, Олександра звернулася по допомогу до психолога. Тоді й народилася ідея мультику. Ми вирішили створити такий продукт, який би змог їм допомогти справитися зі страхом самостійно. Коли дитина сам дивиться на цей персонаж, повторює за ним і учиться прийняти страх і далі його проработати. У житті Родіона настав довгоочікуваний момент. Вся сім'я переїхала до нового будинку. Кожен брав участь у його будівництві. Родіон – головний герой мультфільму «Приборкання чудовиськ». На власному прикладі показує, як боротися зі страхами. Вигадала сюжет психологиня Світлана Атагульян, яка вже більш ніж 5 років складає психологічні казки для дітей. Я постаралась внести сюди, щоб діти могли осознавати, як проживається страх на фізичному рівні. Тобто ледяніють стопи, учащається серцебіяння, щоки горять. На ментальному рівні, що мені робити, коли мені страшно? Мені треба біжати, мені треба замереть, або мені треба сопротивлятися, боротися. От це те, що проживають всі люди во время стресу. Написану історію оживила ілюстраторка Альона Ларіна. Каже, задумка припала до душі, тож створення мультику пройшло легко, хоча й тривало кілька тижнів. Коли я читала сценарій, у мене вже родилася якась цвітова палітра, яка б передавала добре перепади настроєння в течение всього мультика і добре між собою сочеталась. Також я знайшла референс, які теж вдохновили. Над мультяшним проєктом креативна команда працювала впродовж кількох місяців і незабаром вже зможе поділитися результатом в інтернеті. Однак, кажуть однодумці, так увійшли в кураж, що планують створити цілу серію психологічних мультиків.
Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Володимир Туркалець та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Всім шведський стіл. Так жартують у соцмережах про вихід української збірної до чвертьфіналу Євро-2020. Останню путівку наші футболісти вибороли у матчі зі шведами. Рахунок гри – 2-1. Перший гол у ворота суперників забив Олександр Зінченко, а на 121-й хвилині у другому овертаймі вирішальний м'яч у ворота шведської команди закотив форвард Дніпра-1 Артем Довбик. За наших футболістів фани вболівали не лише в Україні, але й по всьому світу. Наступний матч за участю української збірною відбудеться 3 липня. У Римі вона побореться за вихід до півфіналу зі збірною Англії. Весь тренерський штаб, який сьогодні поставив план і тактику на гру, і вся команда заслужила це досягнення, сумів воплотити всі ідеї в реальність. Но с завтрашнего дня я бы хотел бы, конечно же, и все ребята прекрасно понимают, что это не конец, мы еще находимся на турнире, и нам нужно думать о следующей игре. То эту победу я бы хотел бы еще посвятить Артему Беседину, который вышел на поле, сражался как лев и помог команде, но, к сожалению, получил ужасную травму. Это было для нас очень хорошо, что мы имели такое время на подготовку к этой игре. Сейчас однозначно времени будет совершенно мало. Значит, будем восстанавливать игроков. И прежде всего, наверное, физически, психологически, потому что сил было отдано очень много. І це були всі новини на цю годину. Бажаю переможного вам настрою та наснаги. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе і хай щастить!